тут як на секонд-хенді. Треба шукати. У мене в руках два ланоси. Додали, відняли, помножили і поділили. Я записав вокал, і в мене зів голос. Колись в одному із влогів я розповідав, як я купую палки з відра. Тому що вони дешевші, не завжди є гроші, ну, розумієте самі. Сьогодні я буду брати палки з коробки безкоштовно. Тут їх дуже багато. Дуже багато. Я, звісно, би пошукав собі про марки і вже першу бачу. До речі, Макс, я ще бачив, там на смітнику є недоїдений хот-дог. Тут як на секонд-хенді. Треба шукати. Майк Портной. Ну, якщо другу знайду, то ще... Ні, вона все вже своє віджила. Ну, коротше, це походу на день. Тут ми прийшли писати пісню, а Макс буде сидіти тут вибирати. Ну, ми пішли з Дімою на студію. Писати рок-н-рол. Колись я грав ними, але це саме така цілісінька. Ні, все, це теж все. Так, ну пацани, давайте, ви йдіть настроїтесь, я тоді ще пошукаю собі. Бо треба ж грати чимось сьогодні. Що ж, друзі, хто слідкує за нашим твіттером, вночі була атака дронами на Україну. Ми її відбили, слава Богу. Дякувати Збройним силам України і протиповітряним силам. Тож, ми поспали по 3 години і приїхали на студію записувати новий трек. Як ви бачите, сьогодні я буду записувати хлопців. Я розбираюсь у всіх цих кнопочках. Це запис, це кнопочка стоп-запис. І все, це все, що ти знаєш. А все, що треба для запису, дві кнопочки: старт запис, стоп запис і зробити пісню популярну. Ну, це ми нажмемо після релізу. І це ти нажмеш пісню, і вона буде популярна, як ти наче Бон Джові? Да. Навіть я можу краще, я можу як Майкл Джексон. Тож, Макс пішов з Алексом налаштовувати барабани. Ми зараз підснімемо, як вони це роблять. Ви можете це побачити, як ми робили на Jumpsong по підсказці отут, в минулому нашому влозі. А ми з Дімою залишились, будемо налаштовувати наші гітари за допомогою отакого тюнера. Тюнер-педаль. Це дуже зручна штука. Тобто на концерті ми можемо вробити сюди гітари. Почекай, ти зараз брешеш. Чого? Це ж походу цей, Тамагочі. Ні, це цей, телефон. Ага. Це iPhone 14. TC Electronic Polytune. Злита інформація. Все, готово, готово. І можна грати на концертах, потім нажимаєш кніпочку, хоп, звук вирубається на гітарі, швидко можна підлаштувати гітару, нажимаємо ще раз і все, вже гітара налаштована. І нажимаєш кнопочку, і ти починаєш грати без лажі, я так розумію? Да, абсолютно вірно. Ну, я взагалі ніколи не лажаю, тому мені ця кнопочка не потрібна, але все-таки вона має бути у кожного. Також маленький інсайт, скоро буде ще один влог, сподіваємось, і там з'явиться педаль. Від одного нашого дуже доброго друга, Джейсона. Джейсон, якщо ти дивишся цей влог, ми тобі дуже вдячні. І ти не уявляєш, яку ти підтримку висловлюєш нам і нашій країні. Ми обов'язково заснімемо влог, як прийде посилка. З Австралії, люди, ви знаєте, де Австралія, де Україна, і ми дружимо разом, весь світ друже, окрім однієї країни-терористи. Тож слідкуйте за нашими соцмережами, а зараз ми приступаємо до налаштувань гітар і йдемо до Макса. Ді, чого ти так вдягнений, цікаво? І можеш сказати пару слів про цю пісню? Чому я так вдягнений? Тому що сьогодні ми пишемо справжній постпанк. Вчора перед сном я слухав The Cure, Smiths. І, друзі, я вам скажу, що цій музиці вже 40 років, але вона популярна до сих пір, тому я вдягнений сьогодні як постпанкер. Ми були колись поп-панкерами, звичайними панкерами, а тепер час пройшов і ми стали пост-панкерами. Пісня матиме назву Scary Dreams, її написав знову наш барабанщик, найкращий музикант у нашому колективі Максим Чех. Звучить вона дуже моторошно, дуже глибоко. І мені вона нагадує чимось, я не знаю, якийсь A Forest by the Cure чи тому подібне. Тому я думаю, що такої пісеньки в нашій колекції ще немає, і вона стане абсолютним хітом. Цікаво, Діма, твій предикт. Яка наступна пісня, і як ти будеш вдягнений на наступну пісню? Який це буде панк? Вона така, я б назвав би її лос-анджелівська. Тобто ти її включаєш, ти одразу хочеш сісти у якийсь кабріо. Взяти, я не знаю... Гранде латте. Так, взяти цигароньку і поїхати купатися на океан, а після того поїхати в штат Неваду і грати в однорукого бандита. Але після цієї пісні, я сподіваюся, нарешті ми візьмемо ту пісню, яку я написав. І от з приводу штату Невади і Лас-Вегаса,
Це буде справжнісінький рок-н-рол, яким я надихнувся після перегляду фільму про Елвіса Преслі і після прослуховувань величезної кількості записів Sun Records. Нешвіл, Теннессі, всім привіт. Мемфіс, Детройт, ми тут. Детройт, це в Іллінойсі. Ну нічого, нічого. Просто чому я сказав Детройт? Із-за того, що саме ми хочемо запросити поспівати в цій пісні одну детройтську рок-зірку. А хто це буде, ну я вже, вибачте, казати не можу. Тому в наступний раз я буду вдягнений, мабуть, або наче з 50-х, початку 60-х, або я не думаю, що вона прям сильно така рок-н-рольна, щоб вдягатися як якийсь хіппі у 70-х. Тож я думаю, все буде стримано. Бріалінчик. Друзі, ви уявляєте масштаби гардеробу Ді, і ви розумієте, що у Colonel Birds є пісні на всі смаки. Якщо у вас гарний настрій, ви можете послухати нашу пісню, яку ми будемо записувати наступну. Якщо поганий настрій, то сьогоднішню. Так, так, так. Якщо ви хочете рок-н-ролу і Лос-Анджелес, то буде... Ізі. Коротше, на весь ринок працюємо. Все буде, все буде. Все буде. Слухайте, підписуйтесь. Будь ласка, купляйте наш мерч, адже я вам скажу більше, що завдяки купівлі вашого мерча, підписці на Buy Me a Coffee, ми маємо можливість зараз записувати нові пісні. Ну і, звичайно, це фінансова частина. Також ми величезно завдячуємо нашим Збройним силам, які зараз боронять нашу свободу, нашу країну, наше життя, за те, що вони роблять все, щоб знищити російського окупанта. Тож, ми приступаємо до налаштувань. З вами був Рей Чарльз. Оплески, оплески. Всім привіт, ви на каналі Discovery, і сьогодні ми будемо дивитися, як живуть печерні люди. Це печера повністю з каменя, і тут живе один з них. Ось, ось ця печера. Що ти забрався, Фредік? Чого Фредік? Це постпанк. Це постпанк. Він не постпанк. Ти не постпанк. Я постнепанк. Людь. Ти постний панк? Людей. Так, розкажи давай в пару... Ай, давай, розкажи. Давай. Що, змінили ми кік з 20-го на 24-й. Є, а що це значить? Зло. Все, далі я вистрою собі, як мені зручно і комфортно. Зараз ще приглушимо бочечку, туди спеціальний препарат, коротше, в ту дірку. Ого, а що за препарат? Знову OnlyFans. Такого ми ще не створили. Шановні представники компанії Gretsch, сьогодні ми граємо на ваших барабанах. І хочу, користуючись можливістю, сказати... Дайте мені ендорсерство вашої компанії. Я буду вас піарити по всьому світу. На всю свою сторінку в Інстаграм на 700 підписників. 1300. На наш телеграм-канал на 29. Шановні друзі, ви думаєте, чому в кожному влозі ми кажемо про ендорсерство і тому подібні речі? Справа в тому, що нещодавно я слухав автобіографію Стінга, і ось що він там писав. Як ви знаєте, в його гурті грає хто? Драбер Стюарт Копленд. Так ось Стюарт розказував цікаву історію, про що й написав Стінг. Стінг розповів, що він був в Лондоні, і коли перший раз зустрівся з Стюартом, приїхав до нього додому і побачив цікаву картину. Він зайшов в квартиру до Стюарта і побачив, як той грає на барабанах. Це були барабани фірми Тама. А сама цікава історія в тому, що на столі, на журнальному столику, лежав журнал, який Стінг взяв, аби почитати і дочекатись, поки Стюарт завершить свою шалену гру на барабанах. Так ось, він відкрив одну зі сторінок того журналу і побачив фотографію Стюарта там. Заголовок цієї статті був про те, що Стюарт Коупленд – один з наймолодших і найкращих починаючих барабанщиків у світі. І коротенька біографія була про нього і про його якісь досягнення. Так ось, закінчивши свою гру, Стюарт підійшов до Стінга. Стінг каже: «Нічого собі, я бачу тут твою фотографію». Він каже: «Ти знаєш, що за цю статтю, здається, барабани... барабанна фірма Тама надіслала мені цілу барабанну установку». Стінг дуже здивувався цьому, адже він був з робочого класу і ніколи навіть не міг подумати, що така відома фірма барабанів може робити таке добро. Але саме найцікавіше було те, що цю фотографію і цю інформацію в цей журнал надіслав сам Стюарт. Тобто Стюарт сам себе пропіарив і таким чином отримав барабани. Тож, ми чекаємо. Ситуація наступна. Тарілки треба міняти на нормальні. Алекс сказав, викинь це.
типу, погані тарілки? Да. Ну, він не сказав викинутися, але треба купити нормальні. І скільки вони коштують? Ну, косарь баксів? Більше. Ці 700 коштували. Ого. А це ви самі розумієте, що. Ну, сьогодні тоді пограю на нормальному залізі. Повертаючись до моєї розповіді. По ходу Максиму тепер треба писати статтю в якийсь журнал чи в інтернет-ЗМІ для того, щоб йому компанія надіслала якісь нові залізячки. А також, друзі, якщо ви хочете підтримати нас знову це скажу, ми будемо тоді збирати на нове залізо, адже у Макса залізо фірми Абсолют, це турецька фірма, скажімо так, це бюджетне залізо, яке він купив, їздячи у всілякі тури з маршовими барабанщиками. Він грав в Китаї, в арабських країнах. Коротше кажучи, поїздив багато де і отримував ці кошти, і ось на ці кошти купив це залізяча. Але виявилось, що це залізо не зовсім добре для студійної роботи. Скоріше за все, ми будемо збирати потихеньку на нове залізо, і якщо ви бажаєте підтримати нас, підписуйтесь на Buy Me a Coffee, на нашу сторінку, або купуйте наш мерч, тому що це дуже-дуже важливо. Дякуємо. Максик, які новини там? Міняємо пластики на нові. А що з тими? Ну, трохи поюзані вже. Для максимально крутого звучання треба нові. Таке ж. Я зрозумів. Підписники, дорогенькі, якщо ви знаєте цю пісню, напишіть, що саме зараз грає Влад. Вау. Це нова пісня Кернел Бёрдс, як думаєте? Так. Називається Sweet Home Kyiv. Sweet Home Kyiv. Sweet Home Kyiv City. KFC. Sweet Home KFC. Sweet Home Kyiv City. У мене в руках два ланоси. Народні автомобілі України або в еквіваленті гітарному Jackson Soloist 96-го року. Зроблено в Америці. Це дуже неймовірна гітара. Зараз ми її налаштовуємо і будемо записувати гітари на наші дві нові пісні. І в цей же день ми будемо записувати і вокал. Вау. Що саме цікаве, Максим буде на вокалі у нас. Нарешті. Як ви просили в коментарях, Максим буде співати. Слухай, а це, походу, гітара з крокодилячої шкіри? Так, 100% шкіра. Ну це тупо Індіана Джонс її робив, да? Да, да. Або цей Крокодил Данді. Скоріше Крокодил Данді. А він з Австралії. Да. Всім привіт, друзі, з вами Максим Чех. І сьогодні я буду записувати вокали на дві пісні. Зараз ми вже прописали гітарні партії. Десь витратили ми приблизно 1.5 години. Влад дома підготувався, все красивенько. Ну, не з першого разу, не кажи. Можливо, я зіграв все добре, бо я грав нашим Guitar Picks з нашим Fela. Так добре грав, що аж здер його. Ну, трошки так. Ось, тому зараз будемо готуватись. Я сходив в окрему кімнатку, де барабани записують, трохи розпівався. І поробив вправи, які задала моя вчителька з вокалу. Аня, привіт. А вона дивиться наші влоги? Я думаю, подивиться, я скажу. А розкажи про ці пісні, в якому вони стилі. Ти їх повністю сам написав, так? Ви, хлопці, трохи додали там ще моментів, так? Додали? Додали, відняли, помножили і поділили. Так, я написав одну, як завжди, гаражбенді. Ось. Потім в мене з'явилось деякі стафло, щоб записувати вдома, прям живу гітару, барабани на Roland SPD-SX. Ось, і в стилі вони, ну, такому, я би сказав, одна пісня рок-н-рольна більше, така весела, літня. Та, в принципі, я рок-н-рол не слухаю, як Діма каже, як я, не слухаючи рок-н-рол, написав рок-н-рольні пісні. Не знаю. Бо рок-н-рол в крові тече, да? Да, він тече, і просто взяв і написав. Друга пісня, вона більше спокійна, така мрачна, про... Ну, вона постпанкова, 100%. Постпанкова, я теж так думаю. І саме цікаве, що Максим так само постпанк не слухає, взяв, написав постпанк. Завжди. Ну, типу, далі вже буде, я не знаю, що, симфонія якась, чого в нас ще нема там. Пройдіться по нашій дискографії, там, хочете рок-н-рол, зробимо, хочете брит-поп, от напише брит-поп. Все, що я не слухаю, все напишемо. Все, що я слухаю. Все, що я слухаю, ніколи не слухаю. А що ти слухаєш? І тут зараз список справи. Мій телефон там на Spotify у мене є.
улюблені пісні додані. Я слухаю багато музла просто. Опа. Різного. Ну, рок-н-ролу там нема? Нема. А Кюр там є? Нема. Ні, такого Олдова нема. Я нову підбірку на Spotify слухаю. Дивлюсь, черпаю натхнення від нових гуртів і роблю не схоже те, що вони роблять, а щось нове. Цікаво, а колись від Cardinal Burst будуть черпати натхнення? Звичайно. Я думаю, що вже хтось черпає. Якщо ви черпаєте натхнення від Cardinal Burst, ставте плюс в коментарі. І тупо ноль плюсів. Одні мінуси. Зато відос в рекомендації піде. Так, ось Олег вже майже настроїв нам мікрофон. Сьогодні будемо писатися на SM7. Так. На SM7 і пісні якісь ми вже писали на ньому. Да, так, можете по анотації ми додамо побачити запису Jump Song. Ми писались на цей мікрофон. Тож, я думаю, я заспіваю два тейки і зірву голос. Та ладно, шучу, в мене ж є вчитель по вокалу. А потім напишу пісню і зірву куш. Да. Спочатку голос, потім мані. Я записав вокал, і в мене зі голос. Кінець влогу. Шуткую! Я все круто записав. Ну що, динаміка з'явилась трохи? Вау! Оце ржом було 80. Витратили буквально 3 хвилини, як іде пісня. 1, 2, 3 тейки. І все записано. Це ідеальний чоловічий час. Середньостатистичний. Європейський. Всі будуть в захваті. Дякую всім підписники. Дякую всім нашим фанатам гурту нашого Cardinal Burst за підтримку, за ваші донати. Тому що якщо б не ви, ми б не купили собі багато стафла і не писали б демо вдома. Тому ми дуже вам вдячні. Дякуємо. Дякуємо. Цей день настав, так сказав Алекс і сфотографував нас на Polaroid. Фотка ще проявляється. І ми будемо висіти на дошці пошани разом із топовими музикантами. Тепер і ми. Правильно? Правда? Підписуй давай. І я зроблю тут автограф. Топовий автограф топового музика. Ну не знаю, мені 26. Що це вийшло? Таке. Прокоментуй свої. Свої. Отлично. Обкладинка альбому.